З надвору новий утеплений фасад, а всередині ще пахне свіжим ремонтом. У Луцьку завершилась реконструкція спорткомплексу Луцького національного технічного університету, що тривала понад 7 місяців. Почали традиційно з перерізання стрічки на вході, а потім урочистості відбувалися безпосередньо біля басейну. У відремонтованому приміщенні прозвучала молитва від волинського духовенства, а митрополит Луцький та Волинський Михаїл особисто освятив воду. Це велика радість, це велике свято, учасниками якого ми сьогодні є, це освячення цього прекрасного басейну, відкриття цього нового приміщення, нового дихання. Владика Михаїл зазначив, що без палкого бажання ректорки вишу Ірини Вахович навряд чи вдалося реалізувати такий масштабний проєкт. Ірина Михайловна постійно в положенні, нових ідей. Її все не сидиться, то центральний корпус, то басейн. Сьогодні вона вагітна, пане міністр, на 100 мільйонів. Сподіваємось, що ви підтримаєте її очікування. Міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет назвав цю подію визначною для розвитку не лише Волині, а й усієї держави. Це ще раз підтверджує те, що президент, уряд, обласні адміністрації, обласні ради разом з державницькими людьми, з церквою сьогодні відкривають настільки потужний об'єкт, який буде не тільки якимось чином сприяти навчанню, а ще й організовувати певний відпочинок, певну спортивну інфраструктуру університету. В рамках програми президента України «Здорова Україна» це якраз ті самі цеглиночки, які творять нашу державу. Зробити такий якісний ремонт вдалося за доволі короткий термін. Кошти на реалізацію проєкту виділили з Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Майже 22 мільйони ми витратили. Ми зробили дах, зробили сам басейн, зробили зовнішній ремонт, ну і багато іншого. І багато іншого Ірина Михайлівна сама зробила своїми силами. За це їй дякую. Символічний ключ від реконструйованого спорткомплексу вручили ректорці Луцького національного технічного університету Ірині Вахович. Моя місія сьогодні – це подякувати. Величезна дяка всім вам за те, що ми це змогли зробити. Студенти політеху здійснили святковий заплив на честь відкриття. Кожну доріжку басейну присвятили усім присутнім гостям – народним депутатам, високопосадовцям та представникам влади. Особливу атмосферу впродовж свята створював колектив Волинського народного хору. Ірина Степановська, Микола Гусар для «Інсайдер Медіа».